Вулиця Олімпійська у Хмельницькому. Магазинів та кіосків, де можна купити алкоголь, у цьому мікрорайоні на кожному кроці. Чи не грішать часом продавці і чи не продають пиво або й щось міцніше неповнолітнім, вирішили перевірити ці хлопці. По рейтингу ООН Україна – одна із перших країн за показниками дитячого алкоголізму. Це те, що гальмує розвиток нашої нації. Розпочали активісти з магазинів і одразу натрапили на першого клієнта у відділі алкогольних напоїв. Молодий чоловік купує пиво, товар йому відпускають тільки після перевірки документів. Без паспорту вам не продають? Я не купляю без паспорту. За цим батьки повинні слідкувати. Звісно, неправильно. Стараємося, не продаємо, ми не продаємо. Ті, кому вже є 18, геть з паспортом приходять і показують. Це правильно. Саме основне – це контроль. Не зміг купити алкоголь без паспорта і підісланий таємний агент. Тож громадські активісти вручають цій крамниці грамоту. Нам дуже приємно, що ви не дивитеся ні на що. Ми вам хочемо вручити таку грамоту. За те, що у вас є свідома позиція, і за те, що ви як громадяни дотримуєтеся. А це вже інший магазин. Вимог закону дотримуються і тут. Хоча, зізнається продавець Оксана, малолітніх, які хочуть купити спиртне, щодня вистачає. У нас тут більшість, звісно, місцевих, вони вже знають, що ми їм дійсно не продаємо. Тобто вони вже зараз не приходять. А взагалі то є таке. А от у цій наливайці можна купити і одразу випити все, що забажає клієнт. Асортимент широкий, є навіть чим закусити. Саме у цьому кафе неповнолітній хлопець без проблем купив пиво. У нього не вимагали жодного документа. Для того, щоб знати, скільки йому років, то треба перевірити його документи, правильно? Так, ну я ж повірила людині на совість. Ну як це вірити на совість? Ну, якби він прийшов ще хлопець з 5-го класу, сказав, та є мені 20 років. Ні, ну та я ж розумію, що там вже їм точно немає. Секундочку, 18 років особі немає. Ну я вже зрозумів, що зараз немає, ну, звісно. За таке порушення власник кафе може сплатити штраф, але активісти «Соколу» кажуть, що ця перевірка лише попереджувальна. Мовляв, щоб продавці знали та іншим нагадали, що продавати алкоголь дітям забороняє закон. Тим часом податківці лише у цьому році забрали ліцензії на продаж тютюну та спиртного майже в сотні підприємців. Саме за те, що вони реалізовували таку продукцію неповнолітнім. Вікторія Паламар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.